Нині різко здорожчала картопля. Також виросла ціна на моркву та буряк. Зараз ми знаходимося на Мукачівському ринку, аби дізнатися, скільки нині коштує основний борщовий набір. На Мукачівському ринку овочевих точок не бракує. Тож без складнощів знаходимо борщовий набір – картоплю, моркву, цибулю та буряк. Їх цінова політика дещо змінилася. Вартість збільшилася на 20-100% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. На даний момент картопля дуже висока ціна. Для закупівлі, на зиму, для людей, то в два рази дорожче, порівняно з цим роком. Я думаю, що якщо ще морози підуть, то піде ще вища ціна. Морква теж здорожчала на 5 гривень, бурячок подорожчав теж на 5 гривень. Іменно що морковка, подорожчала. Картопля у жовтні 2023 року коштувала близько 10 гривень за кілограм. Зараз – 25 гривень. Морква та буряк – в середньому 9 гривень за кіло. Противагу сьогоднішнім цінникам – в 30 та 25 гривень відповідно. Таке здорожчання вплинуло й на попит. Менше клієнтів, тому що дороже, люди не мають стільки коштів. Шукають, де дешевше. Так, потрохи йде, не дуже. На все виросли ціни. Є багато продуктів, тому що засуха. На ринку відмічають, що на здорожчання картоплі та інших овочів вплинула погана цьогорічна урожайність, зокрема через посушливе літо. Також ціна зросла внаслідок складнощів збору урожаю. Відмічають, що через дощову погоду землеробство стоїть на місці, а картопля попросту гниє в землі. Картоплі набагато менше, набагато. Порівняно з цим роком, менше. Дуже багато в мішках попадається суха гниль. Така картопля не дуже прям урожайна. Я бачу по тому році, є зрівняти з чим. Дуже багато поганої, гнилої викидуємо. Відчувають здорожчання і місцеві жителі. Кажуть, аби зварити кастрюлю борщу, треба викласти на ринку чималу суму. Витратила 250 гривень буквально на один раз для сім'ї поїсти. Трошки дороговато. Мічала дорожче і цибуля, і картопля. Мала пенсія. Не вистачає все купляти. Помітно, звісно, що так казати. Зарплата, пенсія маленька, для мене дуже помітно. Уже дуже складно, хіба на пісний борщ, навіть без грибів. Фермери прогнозують, що вже наприкінці зими 2025 року вартість картоплі може сягнути 30 гривень за кілограм. Також говорять і про подорожчання моркви, буряка, цибулі та капусти до ще більших показників.